Щодо Саакашвілі, я не розумію його заяв, його дій щодо Одеського припортового заводу, тому що все, що він робить на сьогоднішній день навколо цього заводу, всі заяви, все це значно погіршує вартісну, скажімо так, суму, яку б Україна отримала в результаті продажу. 1 мільярд доларів ми могли отримати. Зараз в результаті цього скандалу ми отримуємо 500. Міхаїл Саакашвілі, озвучуючи скандали, не приходячи, ми бачимо, що він постійно оголошує, що він має документи щодо корупції. І на кожній брифінг, ми скоро будемо дивитись, кожні півгодини новий брифінг Міхаїла Саакашвілі. Є якісно зроблені антикорупційні закони, є якісна антикорупційна прокуратура, є бюро, нести туди і припинити нарешті ці маніпуляції, тому що це погіршує клімат в Україні, як політичний, так і інвестиційний.